Ну що, мої бойові коти? Весна скоро. Берці сват. Легкі, зручні, надійні. Колір койот, висота і 7 дюймів. Прекрасний екземпляр. Надлегкі. Мають дуже зручну підошву. Гарну сцепку з поверхнею. Захищений поліуретаном носок та п'яточка. Зручна п'яточка, м'якенька. Ззаду, ось тут, дуже м'якенько. Шнурівка та блискавка. Зручно вдівати. Водонепроникна мембрана, дуже легкі, дихаючі. Літом в плюс 40, звісно, буде трішки парити, але коли прийде весна, коли буде вечірня літня прохолода, саме те перевірено котиками. Дуже гарні відгуки, дуже зручна устілка, комфортно сидять на нозі. Розраховані на широку та середню повноти ногу. Головне, котики, розміри. 42, 42 з половиною, 43 з половиною, 44, 45, 46 та для велетнів котів, 47 та 48. Чудові берці сват. Очікують на свої нові лапки. І готуємося до весни. Котики, гатіть!